Часы пустить. Пары большие. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Спочатку про те, як йде збір грошей на два безпілотні апарати Shark. На PayPal у нас вже понад $2200. В Монобанку вже є більше ніж 600 тисяч гривень. Приєднуйтесь до збору і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, розповсюджуйте це відео, коментуйте. Сьогодні відповідь лише на одне питання. Яків Лемберг попросив розповісти про швидкість нашого літака від початку польоту до його завершення. Ось моя розгорнута відповідь у кількох частинах. Ан-124-100 «Руслан» – це унікальне творіння людських рук. Літає в діапазоні ваги зльотної від 200 тонн до 400 тонн. На швидкості 235 км за годину він вже у повітрі і приземляється на тій же самій швидкості. Про те, яку швидкість необхідно витримувати протягом усього польоту, ми сьогодні і поговоримо. Під словом «швидкість» розумітимемо індикаторну швидкість літака. Російською це приборна, приладова. Будемо назвати її індикаторна. Ми її дивимось ось на цьому приладі. Усі пілотування літака виконуються з урахуванням саме цієї швидкості. Пілотування на висотах вище ешелона 280 чи 8500 метрів виконуємо за числом М. Цю висоту переходу пілотування за швидкістю називають особливо керівники польотів Transition або Conversion, маючи на увазі, що вище 8500 метрів витримуємо задане число М, нижче задану індикаторну швидкість. Для прикладу, показуватиму всі етапи польоту. У показі братимуть участь прилади УСІМ, де видно індикаторну швидкість і число Маха. Також показчик кутів атаки – це важливий для нас прилад. Ще висотомір, який вказує висоту у футах. Радіовисотомір для точного визначення висоти у землі, для визначення моменту відриву від землі літака та моменту приземлення. Приклад зльоту та набору висоти я наведу для літака вагою 300 тонн. Швидкості для меншої ваги та швидкості для максимальної ваги відповідно будуть меншими і більшими. Починаємо розбіг. Двигатель прогрет, все. Увеличиваю режим. Параметры растут. Скорость поросла. На номинале. Норма. Режим взлетный 106 параметров. Стопал сегодня. Чек. 170. Верно. 190. 210. 230. 240 рубеж. Продолжаем. Подъем. Ой, резко, очень резко. Хорошо. І вже через 45 секунд літак на швидкості 260 км за годину вже виявляється в повітрі. Потім розганяємо до безпечної швидкості 280-300 км за годину. На цій швидкості ми виконуємо набір висоти по зменшенню шумів до висоти 3000 футів над рівнем аеродрому. Потім етап збільшення швидкості та прибирання механізації крила. Це закрилки та предкрилки. На швидкості 300 км за годину
Переводимо важіль закрилків у положення 15 градусів. Бачимо збільшення кута атаки до 9 градусів. Шлагбаум, тобто обмежувач максимально допустимої швидкості, перебудовується на значення 420 км за годину. Потім збільшуємо швидкість до 370 км за годину і переводимо важіль закрилки в положення 2 градуси. Слідкуємо за кутом атаки та шлагбаумом, який переміщується на швидкість 450 км за годину. Продовжуємо збільшення швидкості до 400 км за годину і повністю прибираємо закрилки. І в цей момент прибираються і предкрилки. Тут найбільше значення кута атаки у момент прибирання. Обмежувач максимальної швидкості перебудовується на швидкість 570 км за годину. Далі йде набір висоти, політ на ешелоні, зниження та захід на посадку. Але про це згодом. А зараз подивимось реальний зліт із дуже гарної європейського, не столиці, але дуже гарного міста. Пілотує командир Руслан. Я виконую планову перевірку. У польоті повна гармонія всередині екіпажу та гармонія із зовнішнім середовищем. Пейзаж зачаровує. Дивимось. Antonov 3575, ready for departure. Antonov 3575, wind 140. 15. Понял. Cleared for takeoff 35 left, Antonov 3575. 10. Ты пустил, фар большой. Экипаж, летаем в 1245. А что времени включить фары? Поехали. Прогреты. Понял, снял. Тормозах 0. Ну, режим взлет 120 установить. 143 взлет решили. Режим увеличивается. Понял. Режим номинальный параметр нормы. Принял. Скорость растет. Подтверждаю. Режим взлетный 120. Первому. Четвертому двигателю минус 2. Минус 2. 150 контроль. Соответственно. 170. 190. Отлично. 210. 230. 245. Рубеж. Продолжаем. Высота 10 метров. Шасси убрать. Шасси убираю. Шасси убирается. Убрал рулежный. Принял. 150, 290. Занимаем трек 338. То есть уровень створки закрыты. Кран нейтрально. Нейтрально. 20 метров. Antonov 3575, contact radar 134.175, ciao. Прямая, прямая. 318. 330. На второй. На На второй. второй точно. Навигацию нажмем. На курсе. На курсе. Нет, там ауста убита. Ручной не Хорошо, хорошо, мы не смотрим. Да. Departure good day, Antonov 3575, passing 2000, climb 6000, Ipcook 7, Foxtrot. Antonov 3575, buongiorno, climb flight level 200. Climb flight level 200, Antonov 3575. Убираем 200 эшелон. Установлен на D32. 200 установлен. Отлично.
Выполняем лево на курс Поехали. 224. 224. И разгоняемся. Озеро Комо. Чуть больше крен. Разгоняемся. Закрылки 15 вроде. 15 и выводим. Нормально. На курсе. Чуть-чуть. 3 минуты на взлетном. Принял, спасибо. Отлично, отлично, продолжаем. Закрылки 2 убрать. Закрылки 15 на закрылки 2 убираю. Убираются синхрон. Milano Charles, straight 5 Echo Kilo, Airkit 7 Alpha passing 2200 feet. Buongiorno, 5 Echo Kilo. Закрылки 2 убраны. Принял. Climb flight level 100, on straight 5 Echo 33. Закрылки, подкрылки убрать полностью. Закрылки убираются. Автопилот подготовлен. Понял, спасибо. Механизацию убираю синхронно. Можно в ЗК перейти. Значит, Второму минус 2. Минус второго минус 2. 4 минуты на взлетном. Хорошо, еще 45 секунд. Включаю САУ. Давай. Третьему минус 2. Третьему минус 2. ЗК ставь. ЗК. Чуть вправо. Нормально? Нормально. 350 метров с стороны. 4 минуты 30 секунд. Принял. Так, давай поставлю 104, проконтролируй на 104 совместно там. Поддержим скорость 250. 4,45. Хорошо. Повышенный номинал стоит, контроль. Контроль повышенного. Пошли плавненько. Право, курс Параметры в норме. 270. Поехали вправо. Отсчет повышенного номерала. Хорошо. Разворот вправо. Делаем, делаем. Вперед было 10-13. Установить стандарт. Давайте контроль по карте после взлета до включения СКВ. Фары. Скоро включатся. Фары выключены и уже убраны. Переключатель МГ. ПМГ. ПМГ. Закрылки, предкрылки. Убраны. СКВ. По баску убрано. Не включено. КШРВ, КШРН. Перестроились. Перестроились. Высотомеры. 222, Справа. 10-13 справа, 8000 пересекаем. Слева 10-13. Пересекаем 80-й в наборе. Тухан 100 и ЭСИС. Пересекаем 80-й. Стандарт установлен. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть лятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, тому що обов'язково далі буде. До побачення!